капитализм вопрос. Не готовились. Как же? Не добрый вкус погано. Наші спікери сьогодні. Михайло Хома, тобто Дідю, генеральний продюсер, актор. Сергій Лавренюк, генеральний продюсер. Павло Сушко, продюсер. Олег Борщевський, режисер. Олена Лавренюк, актор. Сергій Либа, актор. Орест Галицький-Лямур, актор. Вікторія Хотянова, заступник директора з розвитку мережі кінотеатрів «Кінотема». Та Петро Матрусевич, директор з Genesis System та директор з маркетингу «Бартоломео Бест Ріверес». Перше питання до Сергія Лавренюка. Розповісте нам, будь ласка, про фільм, що цікавого очікує всіх телеглядачів. Я, по-перше, хочу вас всіх привітати. Нас тут дуже запрошую. Ми не можемо прийняти ваше місце. Це, хто бачив фільм, хто не бачив, але ті, хто не бачив, я вас дуже прошу відвідати кінотеатр. Ми дитячі, добре, звичайно. По перших днях, які ми вже... Що дитячі, ближче, якщо я трохи є? І дитя дорослих, для дорослих, то вже баба ходить. Діда. Баба діда. Ну, в перших днях, які зараз йде прем'єрні покази, ми вже розуміємо, що є схвала глядачів, повні зали. Коли ми все розпродано, умовимо прем'єрні покази, були всі повні зали розпродані. Ми навіть на прем'єру не могли запросити всіх своїх друзів, тому що просто-напросто не було вже клітків. Не знаю, як буде в Петровську, сподіваємося, що так само. Сьогодні... Третій зал відкрили, бачите. Сьогодні що бістю? Сьогодні ми отримали перші репорти про касові збори. Ну, я поки не буду вам називати цифри, бо цифру називають можна. Ні, перші цифри, гарні цифри будуть вже вам відомі в понеділок, там, з 3-ї години, але на сьогоднішній день, після першого дня, ми можемо сказати, що це є, напевно, один з рекордів касових зборів українського кіно, власне. Тому ми сподіваємося, що так буде продовжувати далі. Дякую. Михайло, питання до вас. Про що цей фільм і чому взагалі вирішили пов'язати своє життя з кінематографом? Воно десь в мене всередині сиділо. Я не знаю, щось не робити. Вперше писав історію про Мексику. Потім короткі метри. Але на що я то робив, до кінця сам не розумів. Ну і потім побачив, що того замало. А я собі завжди так люблю планку ставити вище, не люблю стояти на одному місці. Захотілося мені повного метру. Добав собі таку історію. Дуже. Але наскільки це важкий процес. Півтора року ти мусиш себе присвятити твоїй справі. Пам'ятаєте, свій придумав щось і за пару днів зняв. А то ж півтора року треба було підготуватися. Потім береш, намовляєш людей, що півтора року з тобою разом то все пережили. А вони всі мають дітей, внуків дехто. Я внуків не там сюди, але ти маєш бути? Я не знаю. Одним словом, вони хотіли зарплати, так само ті люди, їм треба було платити. Тобто це дорогий процес, але я вам скажу, воно того вартує. От та втома, яку я отримав від того всього процесу, вона мене навчила, і я зрозумів, що я на тому не зупинився. Зібрали дуже класну команду, і ми вже вміємо знімати кіно. Файно. Так. А про що кіно? А що я буду розказувати? Ви прийдіть, подивіться. Це дуже гарне кіно про нас, про те, що треба сміятися, навчитися сміятися самому себе. Якщо ми навчимося свої біди сміятися, завтра легше буде. Бо я вам скажу, не завжди тільки. Бо як ми українці такі, відійте ми самі ліпші, так? А коли добре, то два на три поділити нові. Дуже важко. А скільки буде два на три? Два поділити на три. Загнав тут пік. Одним словом, це є супернародна комедія. Я думаю, що наш фільм може стати класикою. Але мені здається, завдяки цьому і вийшло таке життєве класне кіно. Тому що Міша говорив від себе. Від себе і про себе. Переживав. Ти сценарій читав, до речі?
не до кінця. Я так і не до кінця не читав ні разу. Так довго. Я думаю, чи очі почуть, я читати. Я вважаю, що всім треба по оцінку. Всі читали, треба читати. Діти повністю люди треба читати. Обов'язково читати треба. Дякую. Питання до Павла. Які були труднощі? Що саме важке? Я хотел поприветствовать земляков сначала всех. Я сам в Кремроге школу заканчивал, у меня родители живут в Кремроге, все родственники, а у Сережи отец живет в Кремроге. Поэтому... Тату привет! Родители, бабушка, всем привет! Родственники. Кривый Риф, это Петровская область, Днепропетровск, да. Вот. А я отвечу на ваш вопрос. Самое сложное было, конечно же, собрать команду, когда мне доверили такую... ответственную работу. Это было самое сложное, подобрать профессионалов на все ключевые должности. И, конечно же, подстроить график Дзидзю под съемки, потому что у него тысячи концертов, так уже говорю. И... Солидно сяду, скажем. Поклонников, слава богу, нам никто не мешал снимать, наоборот, помогает. Вот. Поэтому трудно было подстроить график актерский, конечно, удаленные, Миши, и коллектива Мишиного. Вот. Но нам было очень легко снимать, потому что с нами работали большие профессионалы. Я всех благодарил. Вчера вот не было еще второго режиссера Корниенко Сережи. Он точно очень сильно нам помог. Я персонально ему еще спасибо сказал, потому что мы вложились во все сроки. Как говорит Алена, он выдавал каждый раз новую информацию, новые шутки. Нам не хотелось серьезно работать. Мы работали шутя, в принципе. И вот вся эта импровизация, Миша, на все эти новые находки, нужно было их просто направлять в правильное русло, находить как бы правильный баланс между сценарием и импровизацией. Ну, на самом деле, как бы сценарий у нас все-таки доминировал, и, в общем, когда я подключился к этому проекту, мне безумно нравился сюжет, нравился сценарий на уровне идеи, на уровне, в общем, всех сценарных ходов. Вот. Но когда я подключился к работе и начал работать с Мишей, понял, что это текст — это одно, а когда Миша начинает говорить и импровизировать, то это совсем другое. И это интереснее, чем снимать по сухому тексту. Дивіться, надумали, як технічно зняти маму. Я мамі передзвонив, мама навіть не знала, я завжди так. Бухти барахту, мам, завтра, сьогодні будьте 4-та година вдома, будемо зніматися. Мама прийшла додому, ну і ми говоримо з Олегом, як будемо знімати технічно, чи то якась зеленка буде, потім будемо на постпродакшені вставляти, бо це дуже важко. Ну, мама ж не професійна, виявляється, мама ж актриса та, послухайте. Ну і я кажу, хлопці, ні, давайте не будемо заморочувати собі голову і іншим зробимо те, як я це завжди роблю. До мами дзвонили по скайпу і все. Ми дзвонили зразу по скайпу і мама по тексту раз-два, але там ще був такий в кінці текст. У нашому фільмі ви її заплачете і засмієтеся, та й будьте там. Там були такі слова, де мама не змогла їй сказати півгодини. Я кажу, ви підівчить, я зараз вам передзвоню на це. І там були слова, то ти мене дитину вибереш за те, що я поїхала в ту Португалію і лишила тебе сама. Без спойлерів. Так. Там ще було, коли мама одні фразу вам сказала, дуже важливо, а Міша стесняється і сказати, щоб вона перезаписала, ще раз повторила. І от він ком в горле і не може. Ну, то саме, скажіть нам, просто саме. Що саме? Я плакав. В тому моменті, я думаю, ви зрозумієте. Коли будете робити перегляд, ви зрозумієте під мене, де він є. А стосовно Оскара... Як маму зовут, скажіть, ім'я учитель? Фома Галина Янівна, я дякую тобі, що ти моя мамулечка найкраща на землі. А моя мама найсимпатичніша на світі. А діти. Ого, знаєте, це буде хітсько, так? Оскар, так. Да, про Оскар. Ну, насправді ми ставились до участі в національному відборі, ну, якби, з одного боку, і серйозно, нам дуже було це приємно, що нас запросили насправді подати документи. І, ну,
Зрозуміло, що в нас є локальна історія, це наш такий національний український супер-блокбастер. Зрозуміло, що Оскар для... Ну, ми не знімали для Оскара. Якщо б для Оскара знімали, то б, може, по-іншому зробили. Але що дуже приємно, що один наш єдиний, якщо мені не зраджує пам'ять, один з небагатьох українських творців, Кіра Муратова, найвідоміший, я думаю, зараз режисер сучасності, вона є членом Американської кіноакадемії, і, власне, вона так само приймає участь у відборі, вже фінальному відборі на Оскар, на шорт-лист на Оскар. Вона так само є в Національному комітеті, вона відмітила наш фільм як найкращий з тих вісьми, які були в нашому шорт-листі, українському шорт-листі. Тільки від того, як люди себе поведуть. Чи вони підтримають нас, чи вони підтримують Україну, чи вони дадуть нам зрозуміти, що варто тим займатися. А ні, так показали, люди не звернули увагу, що там. Я так не вмію, ми так не вміємо. Нам треба отримати від того фільму народну любов, показати правильний шлях обрали, робіть, і ми будемо вам тому допомагати. Бо що в кіно піти? То саме, що каву випити. Ну то, але тут півтора року ту каву треба робити. І не спати, з неї лягати, і з неї. А в яких містах ще побачить цей фільм після екрану? В всіх містах України. В всіх містах України нам дали рекордну кількість екранів. 203 екрани. Та більше. То ще там ті такі, то що не рахуються. Офіційні 203. 203 кінозали. Це, ну, якщо зорієнтуватись, що нарахувати комунальних кінотеатрів, то це у нас їх всього 240. Ну, тобто це практично всі сучасні кінотеатри, які є в Україні, у всіх кінотеатрах іде наш. Сподіваюсь. І ще можна маленьке питання. А ви спостерігали якось за реакцією людей? От коли закінчується фільм, ви вони виходять, вони сміються, чи вони навпаки плачуть? Ви собі не уявляєте, що то разом робити перегляд, коли я. Скажи про вчорашню прем'єру. Так, вчорашня прем'єра. 1200 чоловік. Ну, ще то, ну дивіться, от, то концерт я привик, на концерті 1200. А то, що в кіно 1200, то ну, трохи забагато. Ну, навіть трошки по концерту. І люди хі-хі-хі. То кажуть, то тихо, що кажу, руку не маю права підняти. Вони вже всього сміються. І цей, там, де сльози, чую, шмаркають люди. Купають. І в кінці, уявляєте, вам треба було дуже скоро втікнути, бо дуже багато людей було. Люди всі стали і плескали. Оскільки вони виходили просто там. Знаєте, як приємно? А я ревів, як мала дитина. Дякую. Журнал «Хороший вкус», Ася Шкоро. Наскільки зрозуміли, за жанрову основу брали деякі світові блокбастери, американські блокбастери. А що, власне, національного, українського, колоритного привнесли? Ви розумієте, наше, тобто, я маю запитати? Наше кіно є українське, не американське, не французьке, справді, не польське, не канадське. Наше кіно українське, ви відчуєте от ту магію і той запах, от коли подивитися. Воно є точно така, от, як ми вдіваємося, і на здоров'я, як ми думаємо, от по-нашому. От, справжнє українське кіно. Ви побачите просто в фільмі, що там зрозуміло, якісь аналогії, можна якісь паралелі проводити з якимось там голлівудським чи американським кіно. Для нас це насправді це дуже, ну, як би, ми гордимося тим, але воно так, як живе зараз Україна. Це сучасна Україна, і воно не відрізняється абсолютно, там, якщо дії, події відбуваються на Західній Україні, але це не значить, що так не живуть на Дніпропетровщині, чи в Запоріжжі, чи в Одесі. Воно дуже універсально, але українське. Чув, все Дніпро. Разом переглянути з нами наш супернародний блокбастер «Діди Контрабас». Ми робили все. Великою любов'ю для вас, не шукайте там ніякої коми, не шукайте там ніякого гріха, бо фільм є український. Точно такий, як ми, таке і наше кіно. Але ми і не є американці, ми не є європейці поки що. Тому любіть наше кіно, любіть себе і підтримайте нас, бо то справжнє українське кіно. Дякую. Я б не знаю, що знаєте.